Черкаський спортсмен напередодні гучно заявив про себе на Кубку Європи з кікбоксингу ВАКом. Про це інформує сайт «Чемпіон». Йдеться про вихованця місцевої комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Вулкан» Романа Щербатюка. На європейському рингу він відбув 4 надскладні поєдинки, а у фіналі у боротьбі за головну нагороду нокаутом у другому раунді переміг титулованого чеського суперника. Зрештою, став чемпіоном Європи у своїй змагальній категорії. До поєдинку Романа підготував іменитий місцевий тренерський тандем Юрія Зубова та Сергія Тутика.